Порив трубопроводу на магістральному водогоні «Біла церква Умань», який стався в ніч з 12 на 13 грудня, знов залишив мешканців міста без водопостачання або ж зі зниженим тиском води. Про проблеми ліквідації та коли ж уманчанам чекати на відновлення водопостачання – далі у сюжеті. Більше двох діб проводиться ліквідація аварії працівниками водоканалу в районі селища Гостра Могила. В результаті пошкодження засувки проходив великий викид води із нашого водовода. Для ліквідації даної аварії підприємством проводився скид води на відстані 20 кілометрів. Скиди проводилися по участкам. Деякі працівники знаходяться на місці ліквідації аварії на протязі всього часу проведення ліквідації. Це такі, як майстер Мазур Олег та слюсар Ткачук Анатолій. Складність ліквідації аварії полягає в тому, що водовід зношений на 100%. Запірна арматура в основній масі своїй не виконує свої функції, вона не тримає. Це є причиною довгочасової ліквідації аварії. Планово відновлення водопостачання міста розраховано на завтрашній день. Дана ситуація приводить до того, що нам необхідно мобілізувати всі сили для визначення альтернативного водопостачання міста, чим на даний момент займається підприємство та міська влада.